Кризи у стосунках – міф чи реальність, і які вони бувають? Якщо ви мали кризу у стосунках, то для вас це реальність, якщо не мали, то ще міф. Це якщо про коротку відповідь. Взагалі, звичайно, реальність. Кризи є взагалі у всіх нас, в нашому житті. Були, є і будуть. Незалежно від того, що відбувається в вашому житті, де ви живете, і які зовнішні обставини на вас впливають. Кризи були, є і будуть завжди. В особистому житті, в стосунках, в бізнесі, на вашій роботі, всюди. Давайте спочатку, от перш ніж ми трішки поговоримо детальніше про самі кризи, дамо їм визначення, щоб ми однаково розуміли взагалі, що таке значить криза. Отже, криза – це стан, ситуація, де звичні підходи перестали давати звичні результати. Ви робите – не виходить. Ви туди – не виходить. Сюди – не виходить. Криза. Що робити? Результати потрібні, ви розумієте, які, а діяти не виходить, чи підходи ваші перестали спрацьовувати. Щось пішло не так. Ви потрапляєте в невідомість. Якщо ви з цієї невідомості не будете виходити, вас буде накривати страх. Ну, чому страх? Тому що у вас немає ясності. Вам треба результат, а ви не знаєте, що зробити або як зробити, і немає розуміння нового підходу, нових дій. Звідси, коли ми говоримо про стосунки, на певному етапі взаємин, уявіть, у вас все добре. Все складається, ви домовляєтесь, взаємодієте і тому подібне. І раптом у вас з'являється дитина. Наприклад, якщо ми говоримо про сім'ю. Це криза, тому що там потрібні нові підходи. В дружини виникають нові потреби або в чоловіка. Виникають потреби в дитини. Треба змінювати свій графік, свої пріоритети, свої погляди, свою поведінку. Дуже багато чого потрібно змінювати, а то й приносити нового. І це кризовий момент. Зазвичай кризу саме тому сприймають негативно, тому що є ситуація, коли немає бажаних результатів або є взагалі втрата. Тобто невідповідність дій, вона не тільки не дає бажані результати, вона ще й призводить до втрат. Тому так часто кризу сприймають як щось таке погане і негативне. Давайте подивимося трішки більш нейтрально на неї. Це просто криза, це невідповідність. Якщо ви потрапляєте у невідповідність, то розберіться, що треба змінити, щоб була відповідність нова. Тобто потрібно, щоб вирішити кризу, потрібно створити нову відповідність. Ось вам і завдання. Якщо ви його не вирішуєте, то будете перебувати в хронічній кризі з хронічними втратами або недоотриманням того, що вам важливо. І, звичайно, це неприємно, звичайно, це боляче. Ну, а як же ж інакше? Тому так, це реальність. Вона є, і кризи можна попереджати, тобто до них можна готуватися. Не в останній момент, ну, наприклад, є сім'я молода, з'являється дитина. І раптом, дитина з'явилася, сюрприз. 9 місяців не був сюрпризом цей момент, а раптом став сюрпризом. І треба починати жити по-новому. А до цього чому не готувалися? До криз можна готуватися. Тому є кризи передбачувані, є кризи непередбачувані. Кризи передбачувані ви можете спланувати навіть в своєму житті. Ви знаєте точно, що вони будуть. Непередбачувані, ну, тут вже потрібно вчитися бути в стабільному стані, зберігати ресурс, потрапляючи в непередбачені обставини, і там, в тих критичних ситуаціях, шукати рішення. Це про гнучкість, це про відкритість і так далі. Які бувають кризи? Я не бачу сенсу зараз нам заглиблюватися у кризи у стосунках. По-перше, це не моя профільна справа, кризи у стосунках. Я можу бути корисним у їх вирішенні, в силу певних своїх здібностей, навичок і тому подібне. А те, що ви будете їх знати, це вже більше сфера, куди вас можуть скерувати, так, розібратися в цьому питанні, це вже більше сфера психології. Бо усі процеси в нашому житті проходять певні цикли. Ми взагалі живемо в циклічному житті. І коли цикл завершується один, починається наступний. Є цикли розвитку особистості, є цикли розвитку стосунків, компаній. І є різні, скажімо так, підходи до цих питань. І відповідно, ви, розбираючись в тому, які є підходи, які хто описує кризи, а різні науковці, різні психологи можуть дещо по-різному ці речі описувати, і тут у багато моментів можуть, скажімо так, відрізнятись. Ви
можете 2-3 бачення для себе поцікавитись, вивчити, дізнатись і звідти вже взяти те, що ви будете вважати найбільш відповідним під свою ситуацію. Причиною криз у стосунках може бути як розвиток когось із пари, так? Так і рівень завдань, етап, які вони проживають спільно. От той приклад з дитиною – це криза у взаєминах, яка виникає в парі. Тобто одразу обох стосується. А може бути криза в когось одного, і ця криза впливає вже далі на пару. Тобто на того, хто є носієм, так, цієї кризи, цього стану порушення невідповідності, так і на другу половинку. Тому тут найперше, що я вашу увагу звернув, це розібратися в причині, в джерелі кризи. Джерело кризи – це хтось один, чи це ситуація одразу, яка стосується пари одночасно. Бо від того, якого типу ця криза, буде залежати підхід до вирішення цієї кризи. Якщо це ваше питання, ви маєте з собою розібратися. Питання іншої половинки, вона має розібратися. Якщо це обох стосується, тоді ви разом сідаєте, говорите, відкриваєтесь, обговорюєте, шукаєте рішення і розбираєтесь. Тут альтернативи немає, тільки таким чином. Я думаю, що дана градація особиста криза чи криза пари вам вже може бути досить корисною. І якщо ви маєте конкретну ситуацію, яка у вас виникла кризова у взаєминах, то почніть з цього розділення, де є джерело кризи. Бо від того, де джерело кризи, залежить спосіб і варіанти її вирішення. І це будуть абсолютно різні варіанти для особистості конкретної і для пари. Другим кроком буде виявлення причини кризи. Тобто ми зараз, по суті, говоримо про певний алгоритм. А далі ви собі можете вже на цей алгоритм додати різні варіанти види криз, які бувають. А вони бувають, до речі, досить різні. Побутові кризи, кризи, пов'язані із стосунками, кризи, пов'язані із дітьми, і фінансові, і так далі. Тобто, ну, насправді їх є дуже багато, можна виділяти і виділяти. Більше важливо, я вважаю, буде розуміти алгоритм, на який можете опертися, і далі вже по ньому вирішувати ті чи інші питання типово, тобто за чіткими кроками. І це може бути різні абсолютно кризи. Отже, джерело кризи – це перший крок. Я чи пара. Далі другий крок – причина кризи. Яка причина моєї кризи, чи є причина кризи, яка виникла в парі? Пам'ятаємо, що є і закон причинно-наслідкового зв'язку. Будь-який наслідок має свої причини. Це може бути сфера, це може бути якийсь конкретний випадок в парі або в конкретній людині. Отже, другий крок – це причина кризи. Третій крок – це план дій. Що потрібно зробити, щоб цю кризу вирішити? Окреслити, ну, умовно, 1, 2, 3, 4, 5, якісь основні кроки, які потрібно реалізовувати для вирішення причини кризи. Ну і п'ятий крок – ви виходите на новий рівень. Прожили кризу, ви потрапили в невідповідність, ви створили відповідні нові підходи, щось відкоригували, підлаштували, налаштували, змінили, передумовились. І ви вийшли на новий рівень. І в цій ситуації взагалі можливо два варіанти. Ви або виходите на цей рівень, або ви даєте задню. Якщо ви даєте задню, ви залишаєтесь на рівні попередньому. І можливо ви косметично якусь ситуацію залагодите, але фундаментально ви її не вирішите. І лише питання часу, коли вона повториться знову. Це буде просто питання часу. Перехід на новий рівень вирішує кризу назавжди. Якщо навіть ситуації подібні стануться, то ви вже будете знати, чому вони стались і що з цим робити. Ви це прожили. Ви на новому рівні. Це для вас вирішене завдання, пройдений урок. Ось такі 5 кроків пропоную вам взяти як алгоритм для вирішення тієї чи іншої кризи. Отже, криз багато, кризи різні, в різних сферах, стосуються як конкретної людини, так і пари загалом. У вас є запропонований алгоритм з 5 кроків, користуйтеся ним. І кризи, які будуть виникати, а вони будуть виникати, їх ще буде дуже, чи то досить багато, ви будете вирішувати набагато швидше і якісніше для себе. Ось така рекомендація на ваше запитання.